по-перше, це автомобіль абсолютно новий. Тому ніякого бекграунду в нього нема. А це значить, що це не фейсліфтинг, не рестайлінг, а абсолютно новий автомобіль. По-друге, це кросовер, а значить він приречений на увагу на нашому українському ринку. Ну ти ж полюбляєш кросовери, так? Ну і головне, кажуть, під капотом тут найкращий гібрид. І не тільки в Україні кажуть, і не в Європі, а в світі. Не вірите? Ну тоді біжіть за попкорном. А я поки що скажу, що ви дивитесь першу передачу на нашому YouTube-каналі FG Show TV. Цей тест можна не тільки подивитися на нашому YouTube-каналі, але й послухати на самому автомобільному радіо нашої країни – Авторадіо. Ну і на нашій радіостанції FG Радіо. Ну а поки ти дивишся цей випуск, можна зробити яку-небудь корисну справу. Наприклад, задонатити на наземні дрони, які можуть ввести 50 кілограмів вибухівки до нашого ворога. Самі розумієте, більше донатів, більше дронів, більше бавовни. А ми починаємо. Історію про ZR-V розпочнемо з модельного ряду Honda в Україні. На даний момент в салонах Honda, м'яко скажемо, не густо. Це гібридна Honda Jazz і HR-V з мотором 1.5, а також новий CR-V, ну і наш ZR-V з двохлітровим гібридом. Скоро цей список розшириться гібридним Civic. Ну і нарешті очікуємо на офіційну електричку. Все буде як в Європі, окрім хіба що специфічного і дорогого Civic Type R. ZR-V в модельному ряді Honda стоїть між меншим HR-V і більшим CR-V. Таким чином, Honda повністю заповнила потреби клієнтів в цьому класі. Ну, а буква Z на початку не означає, що це електричка Zero Emission, нуль викидів. Це просто японський погляд на назву. До речі, наша Honda ZR-V – це чистий японець. Ніяких поставок машин з Британії та Туреччини в Україну, як було раніше, тепер нема. Скажу більше, заводи в цих країнах продані. І тому все, що завозиться офіційно імпортером, підкреслюю, офіційно, на даний момент є продукцією Японії. Можливо, мені здається, але дизайн ZR-V трошечки відрізняється від інших моделей Honda. Ну, спереду, принаймні, як на мене, вона схожа на Мазератті в мініатюрі. Ну а ззаду – на Акуру чи на минулу генерацію Audi Q7. Єдиний мінус, як на мене, то всі моделі Honda мають однаковий салон. Він відрізняється хіба що по розмірам. Трошечки менше, трошечки більше, а так кермо, педалі, кнопки. Це, звісно, не ВАГ, де один салон пихають у всі бренди, але б мені особисто хотілося б, щоб наш ZR-V мав якусь індивідуальність по салону і трошечки відрізнявся від HR-V чи CR-V. Хоча на це є свої причини. Ми зараз переміщаємося до Хорватії, де наш друг і дизайнер компанії Rimac Bugatti Святослав Конаховський скаже своє фе з приводу нашого автомобіля. Дякую за слово, Олександре. Зі свого боку хочу розглянути екстер'єр та інтер'єр моделі ZR-V, розібратися з цікавими деталями. Ну і давайте почнемо з бокової частини моделі. Тут мені подобаються переходи пластики поверхонь від більш різких, більш гострих до плавних, які немовби розсіюються. І це створює цікавий рефлекс, цікаві відображення на кузові авто. Я не можу сказати, що це щось кардинально нове, але воно виглядає новітнім. Якщо ми подивимося на передню частину, то вона виглядає такою брутальною в міру, монолітною, але при цьому всьому легкою. Це створюється за рахунок того, що ми не маємо широкої радіаторної решітки. Вона поділена на дві частини, верхню і нижню, і виглядає при цьому вузькою. Також ми маємо вузьку оптику, що додає в міру агресивності та брутальності зовнішньому вигляду автомобіля. А також ми маємо вузький бампер. І за рахунок цього всього передня частина є доволі таки динамічною.
Задня частина виглядає більш утилітарною, але при цьому всьому доповнює за стилістикою решту екстер'єру. Мені дуже подобається кабіна даної моделі через те, що тут збалансована відстань між стійками кабіни, а також хороший баланс між стійками А і Д за рахунок товщини, і це додає певної динаміки авто. Ну і загальний обриси автомобіля виглядають доволі таки пропорційними. Машина добре сидить на землі і має хороший кліренс. Це, мені здається, властиво багатьом моделям Honda, тому що дизайнери і інженери там добре працюють над цими аспектами. Загалом, оглянувши повністю автомобіль, можу сказати, що з точки зору дизайну модель ZR-V не є чимось революційним, але при цьому всьому тут підкреслені найкращі якості характеру автомобіля. Дякуємо, Святославу, як завжди, за гарний, цікавий, змістовний огляд. Від себе я хочу сказати, що можна стільки завгодно говорити про дизайн, місце в салоні, шукати якісь мінуси, але, шановне панство, як же вона пхне? Це просто пісня. Справа в тому, що за кермом ти не відчуваєш нічого зайвого. Якихось турбоям, провалів, перемикань коробки. Ти натиснув на газ і вона просто поїхала. Плавно, потужно, м'яко. Справа в тому, що де-юре – це гібрид. Під капотом у нас двигун внутрішнього згорання. Але де-факто – електрокар. Чому електрокар? Що верзе цей ведучий? Запитує, я вже бачу, що кожен. Адже під капотом тут величезна моторяка на 2 літри. І ви, в принципі, праві. Але не зовсім. Я, знаєте, навіть не буду говорити, скільки видає потужності цей мотор, адже це не важливо в даному випадку. Адже мотор тут виконує лише функцію генератора, який виробляє електроенергію для цього автомобіля. Чому такий великий? Навіть і не запитуйте. Ви знаєте, я говорю про цю технологію років так 5 і не можу для себе точно відповісти на це питання. Хоча зараз спробую. На початку гібридизації Honda мала стандартну технологію гібриду. Це електромотор, який додавав моменту основному двигуну. Все як в Toyota. Єдине, що Honda не вміла їхати хоча б пару кілометрів на чистій електриці. Але згодом інженери компанії вирішили розробити свою окрему технологію, яку назвали EHEV. По задуму ви повинні відчувати себе в звичайній машині з ДВЗ, але весь рух від 0 до 175 км за годину, як в ZR-V, приводиться електромоторами. Що це дає? Ну, по-перше, тут потужності 184 кінські сили і високий момент, витрати пального тут біля 6 літрів на 100 км, а розганяється вона до першої сотки менш ніж за 7 секунд. Ну, а головне – це відчуття відведіння, воно якесь фантастичне, схоже на таку добротну преміальну іномарку. Знаєте, що цікаво? Нема відчуття, що ви їдете в електричці. Немає цієї супертяги, коли ви натискаєте на газ і відразу отримуєте всю полку момента. Японці налагодили цей автомобіль таким чином, що ви навіть не підозрювали, що рух колес тут приводить не ДВЗ, а електродвигун. Даєте газу – піднімаються оберти. Кидаєте газ – оберти спадають. Це, скоріше, муляж, аніж потреба. Але… Причому налаштування зроблені таким чином, щоб вони точно співпадали з літражом двигуна. Наприклад, в HR-V, який має двигун 1.5, потужності менше і вона більш інертніша. Тут, в ZR-V, двигун вже 2-літровий під капотом, який, до речі, я ще раз наголошую, працює як генератор, але налаштування електротяги тут зроблене таким чином, щоб воно 100% відповідало саме 2-літровому мотору. Ну а тепер трохи про коробку передач. По факту її тут взагалі нема. Кажуть, планетарна, в реальності тут є одне придаточне число, яке дорівнює 5-й передачі.
А це значить, що на ДВЗ їхати можна, але не швидкості від 95 до 120 км за годину і без різких рухів. Адже система відразу відмикає мотор і перемикається на електрику. Щоб все було автентично і схоже на звичайну бензинову чи дизельну машину, для водія навіть передбачений акустичний ефект перемикання передач. Але все це зроблено за рахунок синтетичного звуку, роботи коробки, а виконано це на такому високому рівні, що здогадатися практично неможливо, поки не прочитаєте специфікацію. Ну що ж, лінійка розміром 190 см готова. Зараз я сюди присяду і помірюю салон. По-перше, хочу сказати, що, дивіться, все м'яко виконано. Не в кожному автомобілі такого класу можна побачити м'які матеріали. Два динаміки ми бачимо, тут стеклопідйомники і підстаканник. І подивіться, скільки місця в салоні. Хтось може сказати, що це маленький автомобіль, може вам здатися в телевізорі, якщо ви там дивитесь, що у вашому маленькому телефоні. Завжди раджу дивитися першу передачу на нормальний плазм величезний. От, то дивіться, скільки тут місця. До речі, це моя посадка водія, ось такого зросту, тому не можна сказати, що тут я посадив якогось карлика і розлігся ззаду. Ні, я сидів спереду, зараз сів за собою. Окрім величезного салону, ну це ви самі бачите, тут можна ще сказати, що маленький такий підлокотничок є, дитячі крісла, кріплення Isofix. Ззаду нічого немає, в плані могли б поставити хоча б маленьку якусь USB-шечку, в принципі машина-то не дешева, ну ладно. Ще, щоб відмітив, це світло. Дивіться, бачите, як у маршрутці. Ні, давайте так, як в літаку. Технології десь поруч. Вони не поруч, а ось тут у нас в Хонді. Давайте дивитися, що у нас там з багажником. Кажуть, він теж зручний, навіть мене можна туди покласти. Перевіримо. Що ж, багажник, вас точно цікавить, скільки там мішків картоплю туди зможете запихнути. Ну дивіться, я б не сказав, що він тут величезний, прям такий гігантський. Великий тут салон, багажник, в принципі, нормальний. Єдине, що хочу сказати, дивіться уважно, бачите оці органайзери? Вони не йдуть в стандартній комплектації. За них потрібно ще домальовувати трошки грошей. От, я це до чого кажу, якщо ви прийдете купляти такий автомобіль і не побачите цих органайзерів, до цього ви подивилися першу передачу, то пику не потрібно товти вашому менеджеру в Honda, що він їх вкрав. Все нормально, це за окремі гроші. Ну, просто поставили, щоб ви подивилися, таке може бути. Що у вас там? А там нічого. Тут вже щось є. А що там? Все ж таки нічого. Це батарейка. А я думаю, що це запаска. А де запаска? Запаски тут нема. Ні, дійсно нема. Запаски нема. Є ось така замість запаски штука. Можна задути що-небудь в колесі, якщо ви зробили поріз. Я тепер розумію, чому. Тому що там знаходиться батарейний відсік. І ось так от пихати руки туди, ламати теж не потрібно. Ну і для першої передачі, для вас, ми спробували знайти. Поїдемо на сервіс, обов'язково подивимося знизу, як це все виглядає чудо. І буде, в принципі, для мене, для вас зрозуміло. Якщо для вас важливо керування автомобіля, то, я думаю, ZR-V вам, в принципі, сподобається. Адже керується вона доволі чітко і йде рівненько за кермом, і реакції практично миттєві. Так, ви скажете, тут є підроліві пелюстки, що ж вони перемикають? Я теж так подумав, задав собі таке питання, коли сів цей автомобіль. Але насправді це не швидкості, адже тут коробки передач класичної нема. Цими пелюстками можна працювати, коли вам лінь натискати, наприклад, на педаль гальм, адже це рекуперація. Нажимаєте ось цей лівий лепесток з мінусом, і автомобіль починає гальмувати таким чином, заряджаючи батареї. Нажимаєте плюс, таким чином ви прибираєте рівень рекуперації. Сподобалось, як працює тут підвіска по поганій дорозі. Так, її чути, не можу сказати, що тут якась преміальна шумоізоляція, і взагалі вона з'їдає все, що завгодно. Ні. Вона доволі так пружня працює, але з'їдаючи всі ями. Це відпрацьовано на наших київських дорогах. Не можна сказати, що вона м'яка,
Але також я не можу сказати, що вона жорстка. Середнє налаштування, мені здається, що ідеальні, як для наших широт. Зараз я пропоную заїхати на наш FG-сервіс. Нагадаю, що вони діють в Києві за адресами Велика Кільцева 22 і Здолбунівська 2. Ми піднімемо цей автомобіль і подивимося, як він виглядає знизу. Особисто для мене це досить цікаво. Ну і що ж, друзі, зараз ми знаходимося на FG-сервіс, в даному випадку на кільцевій дорозі 22 міста Київ. І я спеціально не запрошував зараз нашого технічного спеціаліста, адже робити йому тут нічого. Автомобіль абсолютно новий, бекграунд, як казав вже, наш перерам, в нього нема. Тому ми просто подивимося, як виконані агрегати. Я думаю, що вам буде цікаво. Ну, якщо ми хочемо заглянути, я, в принципі, мрію подивитися, де ж тут знаходиться цей самий електромотор, який проведе втягу колеса. Тут, на жаль, ми нічого такого побачити не можемо, потрібно знімати всю цю обшивку, але хочу сказати, що він знаходиться ось в цій області замість коробки, на тому місці, де зазвичай знаходиться в звичайних автомобілях. Далі, як ми бачимо, тут все зашито, дуже так добротно, бачите, тут якимось войлоком, пластмасовими щитками. Взагалі, якщо ми постійно там кажемо, як оброблена машина, там тут навіть живого, як кажуть, металу ми не можемо побачити, лише ось такі окремі островці, але навіть вони оброблені доволі непогано. Я думаю, що взагалі проблем ніяких нема. Також під цією обшивкою ми там фонариком посвітили, ми бачимо там силовий провід іде, ось такого жовтого кольору, доволі товстий, задньої частини, а саме з цієї, саме тут знаходиться акумуляторна батарея, і від неї вже йде силовий кабель на електромотор. Потрібно сказати, що якщо ви дивилися наші програми раніше, ви пам'ятаєте ту ж Honda HR-V, яку ми теж розглядали в технічному центрі, там ззаду була балка. Але в цьому автомобілі, як і в CR-V, як в автомобілях вже вищого класу, як ми бачимо, тут багатоважельна підвіска, що робить цю машину більш комфортнішою, це зрозуміло. Бачимо, тут роз'єднані пружини, амортизатори, ось такі величезні поруч стоять. Завжди вона так м'яко і приємно працює на наших не досить гарних українських дорогах. Хочу лише вас попередити, якщо ви купуєте машини і полюбляєте дуже їздити, наприклад, на гаражі, чи не на офіційні сервіси, то з цією тачкою так, в принципі, не вийде. Адже, якщо ви їдете на гараж і хтось бере її ремонтувати, я думаю, що потрібно повідбивати руки таким механікам. Тут в цю машину лізти небезпечно, тут є силові кабелі, є дуже висока напруга, і щоб її ремонтувати, обслуговувати, потрібно спеціальні місця, прорезинена підлога і персонал, який спеціальну підготовку, в принципі, проходить з спеціальним обладнанням. Тому не кожен сервіс може ремонтувати. Завжди це повинен бути офіційний сервіс. Це, в принципі, все, що я хотів вам показати в цьому технічному огляді, щоб ви, ну, принаймні, розуміли, як ця машина, нова машина, виглядає знизу. А ми знову повертаємося до нашого тесту і будемо далі продовжувати знайомитися з цим абсолютно новим автомобілем Honda CR-V. Давайте будемо чесними. Останні роки Honda трошки відставала по технологіям. Скоріше не те, що по технологіям, я маю на увазі нечіткі камери, доволі не такі якісні монітори, як би хотілося. От що стосується Honda CR-V, тут, в принципі, все вже налаштовано до сучасних якихось вимог, адже ми бачимо повністю LED-оптику, приємне, гарне світло. Також ми бачимо практично напівелектронну приборну панель доволі високої якості, і подивіться на мультимедіа. Це гарний,
такий LED-монітор, який дуже гарно, приємно на нього дивитися навіть в сонячну погоду. Єдине що, можливо, я б трошечки повернув його до водія, принаймні так в практично всіх сучасних автомобілях так роблять. Тут він стоїть рівненько. Ну і ще, як на мене, можна записати до мінусів те, що дуже багато інформації на дисплеях, як перед водієм, так і що стосується мультимедіа. Багато якихось написів, все таке дрібненьке, і потрібно, щоб розібратися, якийсь час придивлятися до цього. До речі, ця проблема була і в ранішніх моделях Honda, зараз нічого не змінилося. Хоча по якості у мене претензій зараз нема. Я тішуся, що Honda знову активна на ринку і починають з'являтися нові моделі. Адже цей бренд люблять, поважають, чекають, але дозволити собі таку машину може далеко не кожен. Honda CR-V – це глоток свіжого повітря в світі Honda, але є деякі проблеми. Самі розумієте, 1 700 000 гривень за цей автомобіль. Це серйозно. І тут, щоб продати цю машину, потрібно дуже сильно постаратися. І менеджерам потрібно переконати покупця, що вона ліпша за конкурентів. Ми старалися. Я сподіваюся, що ви слухали уважно. На цьому все. Я лише хочу сказати, що не забудь підписатися на наш YouTube-канал. Це FG Show TV. Просто зараз там натисни колокольчик, щоб нічого не пропустити. Також не забудь, що є Facebook, Instagram, TikTok, FG Show. Також, друзі, кожен четвер о 18:00 ми виходимо на українські автомобільні радіостанції Авторадіо. У програмі перша передача, тести, до речі, там теж є. Ну і не забувайте про нашу автомобільну радіостанцію FG Radio. Ну і від себе хочу також запросити вас всіх на наші сервіси. Це FG сервіс в Києві на Кільцевій дорозі 22 і Здолбунівській 2. Welcome! На цьому все. Зустрінемося обов'язково на нашому YouTube-каналі. І не тільки. Па-па. Слава Україні!